Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас позапланове відео, присвячене ось цьому диску TransN. Розмір диска 1 ТБ. І причина, по якій ми будемо говорити про нього, це комп'ютер відмовляється розпізнавати файлову систему жорсткого диску. І так, давайте зараз його підключимо і поетапно розберемося, що з ним трапилось. І так, ми підключили наш жорсткий диск. Відкриваємо мій ПК. Це розділи жорсткого диску, які розташовані на самому ноутбуку. І тут ми маємо 3 розділи, які розташовані на нашому диску. Всі вони зашифровані. Для прикладу ми зараз введемо пароль. І так, як ми бачимо, цей диск у нас читається. Ми можемо подивитися всі файли, які тут є. І якщо ми відкриємо властивості диска, то тут ми бачимо розмір самого диска і файлову систему NTFS. Цей диск також читається. Проблема у нас з цим диском. Ми зараз його розблокуємо. При спробі доступу до нього комп'ютер починає тупити, тому зачекаємо. І так, наш диск розблоковано, але як ми бачимо, тут не відображається ні його назва, ні який його розмір. Якщо ми подивимося на властивості, і так, у нас відкрилось вікно властивостей, і як ми бачимо, розмір диска 0 байт і файлова система пуста. Комп'ютер не розпізнає файлову систему саме цього розділу на диску. І тепер ми спробуємо відновити доступ до цього диску. Перше, що ми зробимо, це подивимося в диспетчері пристроїв, що з нашим диском все в порядку і нема ніяких проблем з підключенням. І так, тут у нас немає ніяких жовтих трикутничків. В розділі диски наш диск відображається. Пристрій працює належним чином. З драйверами все нормально. В принципі, по-другому не могло бути. Якби якісь були проблеми з диском, то ми не побачили не цей розділ, не цей. Тепер відкриваємо керування дисками. І так, відкрилась панель керування дисками, і як ми бачимо, на властивостях у нас зайнято 0, доступно 0 і файлова система пусто. То в панелі керування дисками диск F, файлова система не розпізнана, але ємність 302 ГБ, так як і є насправді. Давайте зараз спробуємо відкрити цей диск. Що нам комп'ютер скаже? І так, при спробі відкрити цей диск, комп'ютер виведе віконечко з запитом на форматування диску. Звичайно, у 99% це допоможе, за умови, якщо у вас там немає файлів, які вам потрібно зберегти. Оскільки в мене є там папочка документи, які потрібно витягти звідти, то цей варіант не для мене. Ми все ж таки будемо пробувати відновити доступ до файлів. І перше, що ми зробимо,
Це у властивостях диска. Відкриваємо пункт знаряддя і запускаємо перевірку на помилки. В деяких випадках це допоможе відновити доступ до файлів. Як ми бачимо, через меню не вдається перевірити диск на помилки. Windows видала, немає доступу до диска F. І знову вискочив запит на форматування диска. Відмовляємося. І будемо пробувати перевірити його через запис з командного рядка. Командний рядок обов'язково запускати в режимі адміністратора. І тут ми вбиваємо команду check disk F. Пишемо букву нашого диска. І Enter. І так, почалася перевірка диска, і як ми бачимо результати, вони не дуже втішні. Як ми бачимо, дуже багато секторів не прочитані. І це дуже плачевно. Боюсь, що це не допоможе і будемо використовувати сторонні програми, хоча б відновити файли. А диск можна, мабуть, викинути. Добре, чекаємо кінцеві результати і потім продовжимо. І так, ми почали нашу перевірку о 10 вечора. Зараз у нас вже половина 5 ранку. Комп'ютер закінчив перевірку. І зараз подивимося результат. Наш диск, так, він не з'явився в списку дисків. Обновив інформацію. І, схоже, перевірочка не допомогла. І так, відновлення системою Windows не допомогло. Комп'ютер все одно просить відформатувати диск. Він як не читався, так і не читається. Тому будемо використовувати сторонні програми для відновлення даних. І так, перша програма, якою я буду користуватися для відновлення доступу до диску, це програма Hitman. Давайте зараз її запустимо. І так, наша програма відкрилася і тут ми бачимо наш диск. Тепер нам потрібно його відновити. Запускаємо мастер відновлення файлів. Вибираємо повний аналіз. І чекаємо.
І так, програма закінчила аналіз. І що ми тут бачимо? Десь 3 розділа. Зараз будемо дивитися, що воно у нас відновило. Ну що, зараз спробуємо деякі файли відновити, мої документи і відео. Подивимося, що з цього вийде. І потім продовжимо. І так, програма завершила відновлення 2 папочок, яких я вибрав. Тепер переходимо по папочку відновлені файли. Вона має бути на диску C. Як ми бачимо, тут наша папочка відео і папочка мої документи. Все відновилося. Тепер я ще виберу декілька папочок для відновлення. Потім диск буде відформатовано, перевірено спеціальними програмами і далі буде вирішуватись його доля. Або його викинемо, або ще трішки поробимо. На цьому наше відео по відновленню файлів завершено. Якщо було для вас воно корисне, лайки і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.